У соцмережах поширюють черговий фейк. Розповсюджують повідомлення про те, ніби з 2 березня будуть прослуховуватися телефони українців. Тому можна обговорювати лише побутові питання, допоки не буде знищена російська вишка. У Тернопільській міській раді наголошують, ця інформація – фейк. Вона має на меті посіяти паніку і змусити українців перестати повідомляти про місце знаходження ворожої техніки. Так спеціально роблять колаборанти та загарбники. Тому не забувайте, що у час війни усім нам просто необхідно повідомляти Збройні сили України про місце розташування ворожої техніки. Зробити це можна, наприклад, за допомогою чат-боту Stop Russian Warbot. Пам'ятайте, слід використовувати лише офіційні канали для отримання інформації. Не дозволяйте колаборантам поширювати фейки вашими руками.